20 номером, а було вийшов Віталій Дімеги, номер 15. Замість Антона Пустоплавника, що грав під 14 номером, а було вийшов Євгеній Цимбалюк, номер 44.
19 минут на Київського Динамо. Денис! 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 Гарман! Thank you.
Сьогодні на матчі присутні 8361 любителів футболу. Дякуємо вам за перегляд. Thank you.
Семінару у складі Київського «Динамо». Замість Сергія Сидорчука, номер 16, зустрічаємо на футбольному полі Валерія Федорчука, номер 32. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Шановного Оливарівня, подяка суперникам. Дякуємо команді за високу перемогу і команда «Динамо».